Всім привіт! Почав варити міністапель, тобто для витяжки автомобілей. От, хотів розказати, що в мене з того виходить. Заказав фрезеровщику ось такі штуки. Це в мене буде поворотний механізм. Тобто поворотний механізм стріли. Щоб ви розуміли, що це має бути. Це має бути міністапель для витяжки автомобілей, який буде зачіплятися тільки на одну ось автомобіля. Тобто або за зад, або за перід. Тобто залежно звідки треба буде тягнути. Оскільки дуже серйозною рихтовкою не займаюся, більше маляркою, вирішив зробити щось попростіше. Та й великий стапель не дуже є де ставити. Значить, що в нас виходить? Це поворотний механізм. От він так буде збиратися. Не так. От. Значить, тут буде кріпитися стріла, будуть доварюватися вуха і буде кріпитися стріла. Тут буде стояти гідравліка. На цьому механізмі буде стріла кластися. Тобто або вліво, або вправо. От, є такі отвори, які, в принципі, є сувосні. Тобто, якщо ми повертаємо, кладемо, тобто у нас завжди два отвора є сувосні і можна клинити, тобто болтом клинити стрілу, ставити в певне положення, вплоть до того, щоб покласти її практично на землю. Так, значить, є гідравліка, це в нас буде стріла сама, профіль використовував 120, стінка 0,6 мм. Значить, що в нас тут? Значить, заказав фрезеровщику такі елементи для кріплення гідравліки. Значить, десь воно буде отак виглядати. Тут у нас буде йти механізм, який я тільки що показував. Це буде приварюватись сюди. Це буде приварюватися до того механізму, що я показував. Отак. Раніше заказав ще отакі типа завісів. Я від них відмовився, оскільки в мене буде стріла кластися зі всім механізмом поворотним. Тобто вони мені без потреби і вони мені займали місце. Тобто сюди місце займали і в мене не було такого, в принципі, куска, щоб дати більший випуск сюди. Тому я від них відказався. Буду приварюватися до оцих вух, попередньо на профілі дам вставочку, щоб усилити, щоб не гнуло цей профіль. В принципі, десь так. Десь так. От, почав варити. Я не професійний сварщик, півавтоматом варю, а от електродною дуже мало варю, тому можливо шви трошки каряві, але я рахую, що можуть бути.
варював таким апаратом. В принципі, рекомендую. Дуже хороший апарат, дуже класно варить. Tesla MiG-MAC TIG MMA 303. Недавно його придбав. В принципі, дуже задоволений. От. Так, нарізав от таких розкосів. Зараз буду їх приварювати для підсилення от сюди. Сюди. Так буде. І так. Тут, тут. Тут. І тут. Хоча я думаю, що той метал і так не зігне, але бачив в інтернеті, що так ставлять, і я поставлю. Так, отакий получився вузол до стапеля. Один з вузлів його. Фактично, що лишилося? Лишилося приварити дві пластини, яких буде стріла ходити. Пластини, можливо, я сьогодні зроблю. Але от в стрілі треба буде робити втулку. І вварювати втулку, щоб болт тримав не тільки сам профіль, а тобто ходив в тулці. Я думаю, так буде надійніше, тобто виточується. Тут ставиться втулка, по бокам обварюється, тоді вставляється той вузол і закручується, стягується болтом. От що в нас вийшло. Так. Зробив отакі ще пластини. Виточили мені втулочку. Значить, і з тою частиною стапеля лишиться приварити ці пластини. Приварюються ці пластини, значить, втулочка, ця втулка буде заходити в цей отвір і обварюватися. Хотів, щоб мені токар просверлив таку дирочку, такий отвір. Але в одних нема такого сверла, значить, діаметр 40. А другі не можуть пронести такий швеллер на підприємство. Кажуть, що стоїть відеонагляд і, кажеться, видно не судьба. Прийшлося вибирати дідовським методом, просверлювати отвори. Зараз буду вибивати. Так само з другої сторони. Поки що не обварював пластини, оскільки ще не знаю як, але якось це все треба буде і зварити, і одночасно сцентрувати, щоб воно не мало перекосів. Хоча я не думаю, що дуже суттєво, але хочеться зробити нормально. Так. Так, вибив отвір. Досить легко пішло. Як сверлив? Сверлив, значить, четвіркою сверлом. Зробив досить складну розмітку. Зараз не видно тут, тобто поділив на сектора. Сверлив четвіркою і шестіркою. Зразу дав від зовнішнього радіусу діаметру від зовнішньої лінії 3 мм всередину. Зробив ще один круг.
і накернив керном отвори, під отвори. Значить, раніше четвіркою пройшовся, пізніше шестіркою. І зубильцем легенько це все збилося. Значить, зараз буду от такою фрезою. Така фреза є у мене. Пневматичний дрімер. Буду пробувати це все збирати, щоб зайшла ця втулочка. От що вийшло. Досить непоганий отвір вийшов. Втулочка в нього заходить. Можливо, ще треба буде трошки розпиляти. Ну класно, оця штука. Фреза оця коштує 200 гривень, але ані на хвилинку. Так само, як ця машинка коштує 200 гривень, 200 з копійками, так коштує і фреза. Але, такається, ніскільки не пожалів, що я її придбав. Бо дійсно класна штука, в багатьох речах допомагає дуже сильно. Маю ще отаку пікову фрезу. Так само, досить класна штука. Якщо треба якийсь кантик підібрати цією пікою, навіть чи розсверлити дирку нею можна підібрати, то теж обалденна штука. Так, займаюся другою стороною. І можна буде збирати, обварювати. Отака виходить розміточка під отвори. Як казав, від основного круга 3 мм в середину, щоб пізніше шестерочкою розсверлити і не вийти за краї. От. Зараз починаємо сверлити четвіркою. Так, отвір є з двох сторін. Значить, знявши трошки фаску. От єдине, що забув втулці сказати токарю, щоб трохи теж зняв фаску. Тут трошки знято, але здало собі більше, ніж чварний шов. От втулочка стоїть. В принципі можна обварювати. Так, тепер лишилося виставити саму втулку. Значить, я що роблю? За допомогою лазера. Роблю це за допомогою лазера. Так, не знаю, чи буде видно. От у нас є лазер. Так. У нас є лазер. От у нас є стріла. От виставили її по вертикалі. Вертикаль виставили. Тепер виставляємо болт. Ну, тобто втулку, в якій ходить болт. Значить, що робимо? Дуже просто. Ну, я вже все виставив, просто хотів показати. Значить, вертикаль у нас є, горизонт виставили. І просто не видно нічого. Просто ставлю лінійку. От. Ставлю лінійку на болт. І дивлюся, скільки з одної сторони, скільки з другої сторони. У мене вийшло 4,1 см. Тобто 41 мм. Все виставлено чітко. Думаю, що клинити нічого не буде, наперекосити нічого не буде. Тепер можна обварювати втулку. Так, прощолкав я виставити один розмір.
Ми виставили вертикаль стріли і горизонталь втулки. Але ми не виставили відносно стріли вертикаль втулки. А, і що в нас виходить? Виходить у нас отака штука. Що ми тут маємо... ...49 мм. А тут у нас виходить трошки більше. Тут у нас виходить 50 мм. Тобто 1 мм маємо перекоса. От не знаю, чи виправляти це все, чи не виправляти. Напевно, що виправлю. Так, от обварив втулочку. Отак вийшло. Якісь три дирочки лишилися старі і заплавлено. І, в принципі, зі стрілою буде все. Єдине, що може буду робити тут захвати, не знаю що. По ходу побачу. Отак воно все вийшло. Так практично. Нема раковини. Трошки тут є. Все. Тепер лишилося зібрати це все докупи, приварити дві пластини сюди і виставити стрілу. Тож треба приварити в рівень. Зараз думаю, як це все зробити самому. Як-не-як, це є трошки тягар. Досить воно важке. Так, зібрав це все докупи. От що у нас вийшло. Поки що прихватив півавтоматом. Поки виставляв. От. Провірив лазером соосність тої площадки відносно тої. Все добре. Все прекрасно. От воно у нас нахил аж забагато. Впирає наразі в землю, але так як воно буде на ножках, то я там не переймаюся. Все рівно це все буде підніматися на ножки, десь в районі 6 см. Чому? Тому що коли стріла кладеться, виходить, що оцей борт впирається в землю. Він якраз від профіля виступає на 6 см. Знаю, можливо, треба було більше скос робити. Не знаю. В принципі, в прототипах дивився, вони також є на ножках. Можливо, тому і ставлять ножки. Ножки думаю зробити з швеллера. Правда, не знаю, що з якого. Скільки швеллер буде мати висоти того буртика. Було б дуже добре, якби швеллер був 12, хоча б не на 6, можливо на 7. Ну але я поки що до того далеко. Так що. Стріла в нас готова вже практично. Лишилося обварити. І у культури. Так, доварив я це все діло. Отак воно вийшло.
Так, можливо, ще отут здав у себе проварити на всякі пожежі. Хоча я думаю, що тут буде ще, я так думаю, поставити отут заглушку. Ну, в прототипі так воно є, в принципі. Можливо, щоб не крутило це все, хоча воно тут на втулках стягуватись буде. Але поставлю, напевно, під наклоном, але це все буду робити, коли вже виставлю гідравліку. Коли буду знати кут наклона стріли вперед-назад. Тоді під тим кутом, наскільки воно назад відійде стріла, під тим кутом отако зріжу і дам тут заглушку. Отак вийшло. Так, погано видно. Такий у нас поворотний механізм вийшов. Отак воно тут виглядає. Тут мені вифрезерували зразу, щоб я мав направляючи під профіль. От, значить, я говорив, що буде підніматися на 6 см. Пояснюю чому. Коли стріла кладеться повністю, ну не знаю, чи буде потреба класти її повністю, чи не буде. От, у нас отут виходить, що є оця відстань 6 см. Тобто на цю відстань, щоб її покласти на землю практично, на цих 6 см треба підняти саму станину, щоб вона у нас крутилася на 180 градусів. От. Так, і в принципі з цим все. На стрілі самі обваривши всередині. На всякий пожарний. Все, лишилося заглушку і поставити гідравліку.